Маяк, маяку 10. Жидко маяк. Проведено евакуацію 8 постраждалих. Зрозуміло. Скільки людей знаходиться в лікарні, скільки вже вивезли? Біля лікарні зупиняються карети швидкої. Гаяти не можна ні секунди. Медики поспішають на допомогу хворим. За легендою, через задимлення на другому поверсі п'ятої лікарні постраждало 15 пацієнтів. Із них п'ятеро у важкому стані. Зараз перевіряємо життєві функції. Давлення, зрачки, реакція. Даємо кисень, інгаляція киснем. Отравлення угарним газом, перелом бідра, рана. Цим сумчанам пощастило більше. Вони при тямі і можуть говорити. Нам посоветовали сохранять спокійствие, не нервничать. І держать себе в руках. Біжали, підвернула ногу. Так що вот так. Ну, нам повезло, якщо чесно. По сравненні з другими ми легко відділились. Часу на прийняття рішень у медиків небагато. Постраждалих несуть одного за одним. Голова крутиться. Права рука. Рішення приймаються майже миттєво. Оксигенотерапія, інгаляція кислородом. Всі евакуйовані сюди. Тут ми проводимо на майданчику сортування. В залежності від важкості стану надаємо допомогу, евакуюємо до лікувальних закладів. А наскільки швидко ви повинні приїхати? За нормативами бригади прибуває до 10 хвилин в межах міста після отримання виклику. За кілька років Яна сама зможе рятувати людське життя. Сьогодні ж їй відведена інша роль. У мене був ушиб руки. Медперсонал дуже швидко відреагував на це, надав першу медичну допомогу. У майбутньому повністю хочу працювати, віддати своє життя допомозі людям. Про небезпеку повідомляє гудок сирени. Разом з цим перевіряють, як працює система сповіщення. За правилами, почувши такий сигнал, люди мають увімкнути радіо. Там скажуть, що саме потрібно робити далі. От тільки проблема – радіоточок у місті лишилося не так багато. У порівнянні з 92-м роком їх кількість зменшилася утричі. Ми заставили встановити всі радіоточки, як в дитячих учреждениях, в школах, дошкільних учреждениях, в лечебних учреждениях. Ну і зараз проводимо роботу по убежденню населення о необхідності включити індивідуальні радіоточки в квартирах. Ну, а к руководителям обращаємося з просьбою, що думати потім вже крайні будуть вони, чому вони не оповістили. Аби бути готовими до надання невідкладної допомоги та виробити єдиний комплекс дій, такі заходи планують провести в усіх районах та містах області. Щодо п'ятої лікарні, то на випадок надзвичайних ситуацій заклад зможе прихистити у себе більше 2000 людей. Анна Світлична, Олександр Петренко, АТВ.